Реорганізацію Чернівецького пасажирського вагонного депо зупинено. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міністр інфраструктури України Максим Бурбак. Цитую для організаторів мітингу залізничників в рідних Чернівцях. Оце перш ніж баламутити людей, треба добре вивчити питання, і принаймні в позиції керівництва Укрзалізниці пересвідчитись, написав міністр. Нагадаємо, вчора працівники депо провели пікет біля ратуші, вимагаючи не ліквідовувати їхнє підприємство.